Шановні гості, вчителі, дорогі друзі, дорогі учні, сьогодні в нас особливий день. День відкриття меморіальної дошки з метою увіковічнення пам'яті Ковача Адальберта Адальбертовича, випускника нашої школи, який загинув 25 січня 2015 року в бою поблизу села Санжелівка Донецької області в районі Дебальцеве при виконанні військового обов'язку, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Мій син Адальберт, він загинув дуже, дуже швидко. У таких ситуаціях дуже часто питають, чому? Адже він був молодий. Але ми повинні завжди пам'ятати, що він загинув за нашу незалежну державу. Жорстока війна забрала. Щиро хочеться подякувати всім вам, які присутні на сьогоднішньому дійстві. Адже ця акція породжує патріотизм. Патріотизм – це рух уперед. Того холодного дня, коли тіло загиблого привезли до рідної оселі, тисячі мешканців Виноградова зібралися, щоб віддати шану і честь своєму герою. Сьогоднішнє відкриття меморіальної дошки у вашій школі є знаменною подією, тому що пам'ять про великого героя повинна жити назавжди у нас. А ця меморіальна дошка, яку сьогодні відкрию, вона не дасть забути про це. Герою захиснику України Ковач Адальберту Адальбертович. Честь! Благословен Бог наш, вседанині присно і во віки віков. Амінь. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині присно і во віки. Творіння є добрим і немає нічого, що саме.